Громада проти виселення родини Гордієнків. 30 жовтня представники виконавчої служби прибули на територію неподалік Борисполя, на якій колись був ракетний дивізіон. Приїхали на виконання рішення суду, а саме виселить 15 осіб Гордієнків із самовільно зайнятих ними приміщень. Та що ви кажете? Скільки років поїхали? Їх зустріла обурена громада. Люди виступили проти виселення родини Гордієнків та заявили, що не визнаватимуть рішення суду легітимним, поки не буде виконано закон про люстрацію. У нас є рішення суду. Та нема судів, у нас немає. Бандити! Бандити продажні, нема судів, у нас. Що ви мелите? У кожній партії є. У кожній партії є свої рішення, люстрирувати, виганяти. Подождіть, ви хочете... Що вона мела? Це територія Бориспільського району, і вона належить громаді Бориспільського району. Згідно статті 5 Конституції, а про те, що свій час хтось украв нашу територію, не віддамо. Не віддамо. Якщо судами доказано про те, що дане рішення суду не виконується, звернувся стягувач до суду про виселення з даного приміщення. Дані приміщення належать Мінобороні. Що ви хочете людям тепер доказати? Судами доказано, що це є нежилі приміщення. Тобто на даний час Гордієнки разом з своїми дітьми проживають в нежилому приміщенні. Тобто, відповідно до законів України, вони не надають належного житла своїм дітям. Нас Україна, нас єдині діти. Згідно статті 5 Конституції, ми виконуємо закон, так? Є Конституція. Влада належить кому? Народу. От ми є народ. Ми є народ. Ми не є державні службовці, ми є народ. І ми не допустимо того, щоб Гордієнків звідси виселили. Люди з вищого шалону нашої країни, як і зараз, керують країною, самі кричали, у нас заангажовані суди. Чого вони заангажовані? А того, що у нас зробили закон, в якому то є це отвір, бублик з отвором. То є з ним можна крутити, як чорт ладану, і направо, і наліво. Вони кричали з трибуни, ще раз повторюю, да, нас суди заангажовані. Вони самі люди, які керують, признали це. А це вже виконується розпорядження рішень судів, які заангажовані. Територія, про яку йде мова, колись належала Міністерству оборони України. 1995 року постановою Кабміну вона була передана виробничому об'єднанню «Артем». Це при міністрі оборони Валерії Шмарову. А Валерій Шмаров, як відомо, до заняття посади міністра оборони був директором заводу «Артем». Він як собі по всій Україні такі території попередавав на своє рідне підприємство на «Артем». І ціль, от вони показували, для чого вона їм була, це для утилізації засобів масового враження і всіх видів боєприпасів. Тобто хотіли утилізувати засоби масового враження, це ядерні, напевне, засоби якісь хімічні, я не знаю, які там, в 5 кілометрах від головних повітряних воріт України. Хотіли зробити, напевно, нам якусь нову, ще одну нову Богданівку тут на Бориспільщині. От ми цьому робимо перепони. Потім завод «Артем» поміняв форму власності і згідно закону, згідно Житлового кодексу, при зміні форми власності житловий фонд мав передаватися місцевим органам влади. Вони того не зробили. Суд першої інстанції це до уваги прийняв наш Бориспільський, а далі це рішення було скасовано. Скасовано, причому касаційна скарга розглядалася в Дніпропетровську чомусь, не в Києві. Скасували і це намагаються виселити нас. Ми тільки за того тримаємось, не виселяємось, щоб ця територія лишилась в громаді Бориспільщини. Ми її собі приватно не хочемо. Ми це всюди відверто заявляємо, що ми тут не лишимось. Як тільки вона перейде в громаду Бориспіль, кому через ці підстави вона має належати, ми звідси вийдемо.
ми тоді виселимося. Депутат Бориспільської районної ради Наталія Андрущук розповіла, що це не перший візит представників Артема та виконавчої служби. По-моєму, це було днів 10 назад, як вони намагалися, також навіть прийшли із зломом, із сокирами і хотіли вриватися у будівлю і викидати їхні речі людей, які тут проживають, тобто сім'ї Гордієнків. Ми знаємо, що в них є неповнолітні діти, але разом з тим ніхто на це не дивиться, не звертає уваги. Тому ми сьогодні тут в підтримку того, що ця територія, як я вже неодноразово говорила в виконавчій службі і пояснювала представникам Артему, і говорила в нас в районній раді нашим депутатам, що територію у 26 гектарів, яка поряд із Борисполем, можна використати для будь-яких цілей, для різних цілей. Ми скажемо, що в Борисполі, як, наприклад, немає такої паркової зони, тут зовсім поряд з Борисполем. Взяти якесь маршрутне таксі чи маршрутку, організувати підвіз, тут скільки буде мамок із дітьми. І інше, можна різні спортивні комплекси організувати, дитячі будинки. Тут же такі гарні будівлі, прекрасні будівлі. Підтримати родину Гордієнків з'їхалися мешканці з різних селищ Бориспільського району. Державний виконавець Андрій Вовк розповів, чим закінчилася зустріч. Як завжди, виселення не відбулося, чиняться перешкоди при проведенні примусових дій. Склали акт державного виконавця, що не допускають до приміщень, з яких потрібно здійснити виселення. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.